Народец. Привет. В общем, попал ко мне тут один видос про бухое быдло. Ну, у меня просто других слов нету. А это у нас, оказывается, начальник РЭСа города Таращи Киевской области. И еще у него жена, оказывается, коррупционерша. Вот мне просто интересно, там хотят порешать вопрос в судах, я не знаю где. А где наши ближайшие активисты? Ларченко, этот видос, скорее всего, к тебе. Я, к сожалению, от тебя очень далеко. Так что будь так любезен, отреагируй и помоги не уйти от ответственности. Данное лицо. Ну, ты меня понял, в общем. В общем, народ, по возможности репостните этот видосик, поставьте лайкосик. Ну, а я дальше буду для вас пилить видосы. Поэтому удачного просмотра. И опять же, не забудьте поставить лайк. Все. Смотрите видосик и напишите обязательно комментарий. Не стесняйтесь писать комменты, я даже читаю. Даже некоторым еще отвечаю. Все, пока. Желаем здоровья. Добрый день. Патрульная полиция места. Здрач. Слышу. Пусть свідчення веде. Можна ваш? Можна. Вона вдома лишилася. А що ми порушили? Конечно, є. Туман, бачите? То да. Посвідчення веде. Можна ваш? Моє посвідчення веде вдома. Да. А реєстраційні документи на автомобіль? Так само на автомобіль вдома. Автомобіль є. Я дуже вибачаюся. Просіть нас, будь ласка, нам усе підняти до Богдана Хмельницького. Так, понятно, я вчора так не кажу. Ну, каємося, ми більше не будемо. Пред'явіть документи. Давайте щоб посвідчують вашу особу реєстраційні. До Богдана Хмельницького, давайте доїдемо. Та при чому доїдемо? Ну, зараз не взяла з собою. Ну, в правилах дорожнього руху що прописано? Прописано, що я, ну, дуже поганий водій, якому має бути прописано то, що він порушив правила дорожнього руху. Да. Да. Да, я такий водій. А вживав хто? А вживав? Угу. Да. Той, хто вживав, ну, я думаю, які вже положили. Ну, що все підозра, що ви вживали, керували? Алкогольні напої. Та ні, ну, ні? Боже. Пройти освідування на приладі Драгер. Ну, а чого ні? Проти. А чого ні? Проти. Ну, він проти, я за. Ну, водій, хто? Ну, то я водій. Ви водій. Давайте під'їдемо, я візьму зараз документи. Ну, я більше так не буду, будь ласка. Зробіть мені попередження. Ну, чесно, я такий... По такій статті не робиться. Я, ну, такий унесвідомлений водій, такий, зараза, блін. Але ж не ви їхали. Ну, хлопці, ну, пробачте, ми ж сільські люди. Реально, сьогодні два сільських гепа, блін, реально робили дурню, я їм казала, хлопці, ви робите дурню. Кажу, ми ж з двох села. А ви хто знаєте, з якого я села? Я говорю, хлопці, ну, блін, ми ж з села Таращі. Я розумію. Ну, що далі? Пробачте, пройти відслідування на приладі Драгер. Давайте. Відмовляємося. Ви відмовляєтесь? Так, відносно вас буде складено адмінпротокол за статтею 130, частина 1, за відмови проходженні. Медичне освідування на приладі Драгер. Давайте. Вам все зрозуміло? Все. Вийми протокол на себе. Хлопці, ну давайте не будемо. Не подожди, хай. Ну хлопці, ну не ти. Хай зроблять. Чоловіче, відчепися. Ну хлопці, ну будь ласка. І хочу попередити, що з початку нашої зупинки ведеться... Відео. Да, правильно. Відповідно до статті 40. Все видно, хто пересів. Без питань. Та я ж така жінка, така, що я така спочатку паю, а потім пересідаю. Да. Це ж я така.
Водій, ви чуєте? Так, я чую. Ні, не ви. Я є водій. Ну так. Відносно вас буде складено адмінпротокол. Хлопці, ну. Що далі? Нічого, зараз, почекайте. Зараз документи воно принесе. А можна я поїду по документи, а ви за мною? Ні. А коли нігтя ламається, сідування чи ні? Та ви взагалі пасажир, то вам таке. Я не пасажир, я водій. Ні, то нічого, вже суд буде розглядати, дивитися відео і виясняти, хто там був водієм, хто був пасажиром. Дивись, я попередив фотофіксація, що ведеться. Водій сів збоку. Я водій, я водій. Дивіться. Я їм буду проїхатися. Шановний, він таке хабло. Почекайте. Прав не маю, він сів за кермо авто. Я розумію, так, я розумію. Я його завжди на момент, під час, коли ми його зупинили, на момент керував автомобілем. Вліз, громадянин, вліз, який сидів, вліз, сидить зараз. Громадянин, хто ще такий збоку, мужчина? Правильно. Одинокий мужчина, правильно. Саму саку. Без питань. Далі. Можна ваше прізвище, ім'я по батькові? Можна. Кругляк Юрій Сергійович. Кругляк Юрій Сергійович, правильно? Так. Да. Кругляк Юрій Сергійович. Автомобілем керує Кругляк Юрій Валентинович. Хлопці, не задовбуйте нам, блін. Та не задовбує, не шо. Ну давайте далі. То щас, ну щас. Цікаво про це. Задолепали. Марчук кинув свого кума. Блін, не виключити. Ви відмовляєтесь, правильно? Так, да, він відмовляється. От проходження медичного освідування на приладі Драгер. Звісно, звісно. Да? Він відмовляється. В закладах охорони здоров'я. Так, точно. Відмовляєтесь? 100%. Кругляк? Юрій Сергійович. Сергійович. А число, місяць, рік народження можна ваше? Знаю. 18.05. 80-те. Це ви чи сказали? Його. Ні, я не така стара, я молодша на повторі. Єсть? Хлопці. Давайте документи вам свої покажу. Ми сюди будемо Хмельницького підіймемо. Ні, це вже діло не в документах. Чуєте? Воно вам треба. Ну чуєте, пробачте. У нас робота така. Ну пробачте. Ну то да. Ну дивіться, ми ж нічого не порушуємо. Ми, нічого, зараз оформимо і все, і без питань. Ну давайте документи підіймося, покажемо. Будемо пробувати ми одне, ви друге. Давай. Вас і діло оскаржувати наші дії. Ну хлопці, ну будь ласка. Все, без питань. Ну будь ласка. Не був за кермом. Без питань, без питань. Ну хлопці. Ми ж нічого, це ваше право. Посвідчення свої пред'явіть. Ми пред'явили. Та хлопці. Кому? Вам, що як зупинили вас, не, коли ви переходили із водійського сидіння на пасажирське. Видумки. Ну, без питань, відеофіксація велася ще коли я підійшов до вас. Покажіть мені. Я поприявлю її в суді. Ви мені зараз. Я її в суді пред'явлю. Покажіть зараз. Не хочу я її зараз вам показувати. Чого? Ну, бо я в суді пред'явлю докази. Ну, давайте пред'явити. Все. Да, ти заповняєш? Так. Да. Давай. Аліна Кучера. Ну, так, як поняли. Такого не буде. Можна я вийду? Без питань. Мене ж це не соромно. Що далі? Ну щас, дивіться, мій напарник заповняє адмінпротокол. За що? За відмову проходження медичного освідування на приладі Драгер. Далі. Оформимо автомобіль.
Як... Вам треба буде знайти трезвого водія, щоб який продовжив рух. За кермом. Без питань, якщо є посвідчення водія, пройде медичне освідування. Якщо трезві, поїдете далі. Далі. Ні, автомобіль направився на штурмайданчик. Впевнений. Цілком. Як ні. Сьогодні свіжо вже. Що, холодно? Та є трохи. Та ні, ну. Перестаньте, ви що. Ну присядь, машина ж заходить. Олександр Батькович, запевняйте, не чек... Бо... Ці цирки я не хочу просто гратися в них. Ми всі люди, ви хочете погратися в цирки, без питань, будемо в суді гратися. Та перестаньте. Кругляк, Юрій, запевняй. Та перестаньте, я вас ще раз кажу. Ні, шановна. Ну перестаньте, так, давай. Ведеться фото-відеофіксація. Боже, да не будьте ви цими. Такими, то ми ж... Перестаньте, ще раз кажу, перестаньте. Заповняй. Перестаньте. Так, подождіть, цей документ документований. Та перестаньте, ще раз вам кажу. Та викиньте свою камеру нафіг. Кругляк Юрій Васильович. Юрій Сергійович. Васильович. О, Сергійович, подожди. Та викиньте свою ручку, прикиньте. Ми не вчорашні люди. Ні, почекайте. Чуєте? Ви хочете в цирк? Ну ви самі почали в цирк строїти тут. Ну і все. Хочете через суд, будемо через суд. Вибачте, будь ласка, то я порушила правила. Не ви, є фото, відеофіксація. Я тільки підійшов, коли водій сидів за кермом. Перейшов на пасажирське місце. Ладно. Ну дивіться, все є фіксація. Зафіксовано, пересадка. Завтра будете трезві, прийдете ж, будете дивитися. Пересадка зафіксована. Звісно. Ніяк. Ну побачите. Давай поспоримо. Без питань. Я не буду з вами спорити. Судді будете там спорити з суддєю. Ви ж пойміть. Заповняй? Ні. Заповняй, бо тут нема времени. Вам не треба нічого заповняти. Ви ж дітей зупинили. То ти вели дітей. Так отож бо. Діти пересідають або тікають. Понімаєте? Та він із тих мужиків, що буде тікати і пересідати. Ну, я вже побачив. Ну. То я попросила. Ви мені ніхіра не доказуєте. Все, без питань. Все, запевняй. Запевняй. Ми все докажемо. Запевняй. На, воно дані є. Запевняй. Хлопці. Давайте не будемо. Сіла за руль, поїхали додому. Хлопці. Юлія Валентіновна. Сіла з руль, поїхали додому. Без питань. Ми ж провести фото, відео. Так, без питань, їдьте. Зупиняєте? Перешкоджаєте далі? Без питань. Руху транспорту? Ні? Так, перешкоджаємо. Не перешкоджаєте? Так. Яким чином? Вас було зупинено, порушено. Так. Відмовився, не оформили, є... Що далі? Що далі? Щас оформився. Вилучаєте транспорт? Так. Або трезвий водитель забирає, без питань їдете далі. Складайте протокол. То з часу все складає, напарник. Так, я ж ми не можемо. То? Ну, бачите, ви спорите, то я з вами спорю, я а він складає. Спорю. Я просто ціну час. Ціную час. Я розумію. Ну, давайте бігом. Раз, два, оформили. Ні, ну так, раз, два. Ну, хвилин 10 треба хоча б. Вже пройшло 7. То аби що ми менше розмовляли, що це. Аби ви зразу сказали, то да, без питань. Що сказали? А? Що сказали зразу? Нічого, що оформляєте, там не да, відмовляюсь так. Чи... Давайте, процедурно будемо поступати. Ну, зараз, ну дивіться, все. Согласен. Колега мій зараз напише, то... ознайомить вас, ви що хочете пише? Копію отримаєте, не отримаєте. Все, без питань. Що колега пише? Що колега я пише? Ж ваш третій раз, дивіться, вже говорю вам. Ви відмовились в проходженні медичного огляду на приладі Драгел і в закладах охорони здоров'я. Так точно. Все. Ми пишемо відмову. Маю законне право. Да. Без питань. Да. Та через що ще ж говорю, да. Маєте повне право. Зараз ми це оформимо і все, без питань. Далі що? Направимо в Таращанський районний суд для прийняття рішення в даній справі. З транспортом що? Транспорт? О. Я ж говорю. Блокуєте? Забороняєте? Чи як? Ні, визиваємо, у нас є евакуатор з Білої церкви, і ваш транспортний засіб доставиться на штрафмайданчик Білу церкву. На підставі чого? На підставі вчинення адміністративного порушення передбачено статтею 130. Частина 1. Пункт правил дорожнього руху 2.5. Не согласен. Ну це вже ви... дії мої будете оскаржувати в суді. Так точно. Все.
Ну. Ты что? В обычной машине. А? Ну. Вже написав чи ні? Протокол. Ну, зараз він вийде, що скаже. Ну, 5 хвилин вже пройшло. Я ж казав, дайся. О! Что? Пить я на нее вверх не нажмекнул.